В Енергодарі зареєстрована нова громадська організація під назвою «Брама». Ініціаторами її створення стали активісти Організації молоді Запорізької АЕС, які хочуть зосередити увагу не лише на молодіжних і виробничих проєктах, а й піти значно далі та розробити перспективний план розвитку Енергодара, долучати до його реалізації не лише атомників, а й небайдужих і активних городян. Очолив громадську організацію Дмитро Орлов. Организация молодежи всегда была активной. Ее деятельность преимущественно сосредоточена на производственных, культурных, спортивных и благотворительных проектах. Создание общественной организации «Брама» расширяет границы возможностей для самореализации молодежи Запорожской атомной станции. Кроме того, мы планируем привлекать к совместной работе всех неравнодушных работников атомной станции и горожан. Незважаючи на те, що громадська організація «Брама» створена нещодавно і її робота тільки набиратиме обертів, ряди її активістів вже стрімко поповнюються. Особисто мені подобається, що до нашого руху молоді приєднуються не тільки молоді, але й досвідчені працівники атомної станції та енергетики, які пішли на заслужений відпочинок, але вони готові ділитися своїми знаннями та напрацюваннями для вирішення нагальних проблем. Громадська організація «Брама» – це передусім командна робота, і зараз ця команда активно формується. Серед досвідчених енергетиків, які також увійшли до складу новоствореної громадської організації, Павло Іванович Бут, який багато років відпрацював в електричному цеху Запорізької АЕС. Він пояснив, чому знайшов ініціативу молоді цікавою та охоче її підтримав. Я з удовольствием присоединился к этой организации и считаю, что в принципе то, что молодежь атомной станции проявила такую инициативу, это большая будет поддержка для всего города. В эту организацию, я думаю, в последующем войдут и другие представители, и не только молодежи, и старшего поколения, и других организаций. И Брама, она должна объединить всех для поддержания в нашем городе тех традиций, которые были заложены строителями, монтажниками, експлуатаційниками самої большої в Європі станції. Частину проєктів активісти «Брами» будуть втілювати у життя спільно з Організацією молоді Запорізької АЕС. Це переважно спортивні, освітні, культурно-масові та благодійні заходи. Інший важливий напрямок – формування перспективного плану розвитку міста, шляхів вирішення нагальних проблем у різних сферах життєдіяльності потребуватиме зваженої експертної оцінки і, звичайно, величезного обсягу роботи. Про всі свої заходи та подальші плани, формування експертних груп актив громадської організації обіцяє інформувати додатково. Я считаю, что организация «Брама» должна стать объединяющим звеном цепочки решения вопросов и проблем нашего города. Каріна Стрельникова, Сергій Гаврильченко, Медіа-центр «Енергодар».